Так, дорога громада України, доброго дня. Підключу я, щоб телефон не сів. Секундочку. Секундочку, ще от, щоб не турбували. Не турбувати. Отлично. І так, добрий день, дорога громада України. Підключається, бачу. Добре. Хочу вам розказати, що було вчора. Вчора в Закарпатській області була мирна акція протесту щодо свавілля, бо інакше це назвати не можна, та бездоріжжя доріг в Закарпатській області, як їх влада не хоче робити. І ви вчора бачили в стрімі, хто в тому винуватий на самому ділі. Влада нас хоче стикнути з нашими чиновниками, так виходить, забравши всі гроші в Київ назад і віддавши нам великий шиш обратно на дороги. Але момент перекриття, дорогі друзі, ну там конкретно прийшов голова Великоберзнянського ОДА, розказав, в чому проблема, звідки ми всі робимо висновки, що всі гроші забрав козел Гройсман. Наш прем'єр-міністр віддає нам на Закарпаття великий шиш. Звідси ми робимо висновки, що Закарпаття роблять штучно депресивний район. Адже ця влада не спромоглася відкрити за 100 кілометрів від Ужка до Ужгорода ні один дитячий садик, ні один державний заклад, де б люди працювали, ні одне робоче місце вони не зробили. Натомість активно розкрадають наше закарпатське майно, починаючи із лісів, закінчуючи трубопроводами, нафтопроводами, які у нас є в даному випадку в Закарпатській області. Чому ми до того дійшли? Ви недавно бачили, як ми застопорили розкрадання Свалявського нафтозберігаючої бази. Там тепер йдуть розборки у прокуратурі. Але по лісах ми бачимо, що почали вирізати трубу і тупо вивозити їх із Закарпатської області. І вчора ми зловили одну таку машину. Так, пояснення в поліції є. Машина заїжджала після вечора сюди. А якимось чином вона вчора зранку виїжджала знову з Закарпаття, але по документах машина була загружена в Старосамбірському районі. Зараз ідуть великі спори в прокуратурі, як би її випустити, що би з ним зробити. Так, дорогі друзі, вчора ми всі бачили, підвисає, не знаю, чи чути. Чути мене нормально? А, все. Так ми вчора бачили, як охорона під'їхала, вдумайтеся, з автоматами. Так, вони, навірно, є зареєстровані. Але що це таке? Як можна їздити? Вони ще на охоту підходять, або що? Вони є на роботі. За ними дивляться правоохоронні органи, правильно? Не дивляться. Правоохоронні органи мають розбиратися, якщо вони когось десь знайдуть. Правильно? Правильно. Натомість ми вчора бачили, що охорона їздить з автоматами. Також, що ми бачили? Вчора начальник охорони. Видно мене чи не видно? Вчора начальник охорони, той з бавусами, який ходив, який зробив провокацію, вибив у мене з рук телефон. Ви його добре бачили. Після того він не представлявся, він щось там бігав, шуршав, потім там ще якийсь рішало прийшов. Вони побачили, що нічого зробити не можуть, бо нас дуже багато. І все-таки ми узнали, хто то такий. А, кстати, і він же виталкував начальника поліції з кабінета, закривав перед ним двері. У нас є відео, і ну, ми це потім покажемо, якщо треба буде. Значить, його звати Лобода Віктор Михайлович. Сам львівський. Там працював в органах уголовний розиск. Так мені дали інформацію. Звання не знаємо. Тепер працює у Дубриничах, Прикарпат, Захід Транс. Да. По безпеці. Це є начальник безпеки. Значить, вдумайтеся, це бивші мусора. Такої ж у нас є інформація, що там працює багато не наших, не закарпатських, які прийшли сюди і. То все, мусора, СБУшники, раніше судимі, і навіть не знаю, чи в них судимість погашена.
Що ми зробили далі? Затримавши ту машину, ми підняли кипіш по Перечинському районі, там, де вже 2 місяці або 3 йде розкладання нашої труби. Саме тої труби, яку закопали наші батьки в землю, щоб вона приносила дохід взагалі в Україну. Ці виблядки тепер її ріжуть, продають направо-наліво, як труби, і крадуть, не знаю, куди вивозять. Ми сьогодні підемо пофотографіруємо, ну коротше йде повне розкрадання нашого з вами майна. Що ми маємо? В Закарпаттю немає ні одного робочого місця. Закривають садики, закривають школи, закривають медичні установи, поліцію розреформували, її практично немає. Всякі уроди зальотні сюди залетіли. Крім того, в нас є багато інформації, як та ж сама охорона, ходить поліція з автоматами, угрожає людям. Тобто, в нас поліції фактично немає. В нас є одна дебільна охорона, яка вчора перший раз отримала по щочину, можна сказати таку, у нас не фізичну, временно. А словесно, уже вони вчора отримали і посадили ми їх на місце. Але ми підозрюємо, що буде продовження. Тому просимо правоохоронні органи втрутитися в дану ситуацію і добре розслідувати, що ж це таке робиться в Перечинському районі. І там, опять же, виблядок Томаш, якого перто не хоче бачити керівництво поліції Закарпатської області. Я не знаю чому. Ну, якщо вони не втрутяться, втрутимося ми вже, навірно, фізично, тому що. Саме таким методом, якщо помнимо, здавався схід. Тож мусора отак все розкрадали, все робили, що хотіли. І брави СБУ, якщо нічого не бачило, так як зараз не бачить нічого воєводів з Дурневичем. Воєводін – це начальник Служби безпеки Закарпатської області України. В Закарпатській області. А також Дурневич – це начальник слідства, який непоколюбімо сидить вже років десь 14-12. На одній посаді. От такі от пироги. Що ми замічаємо далі? Ми заходимо у прокуратуру, ми заходимо в поліцію, а в поліції просто кажуть, Паша, так це все раніше робилося, а нас тут ще не було. Так дійсно, наша влада навчилася як? Рік-два один, рік-два другий, рік-два третій і не можна йти крайнього. Так нам просто то вже настопиздило. І починаємо робити по-другому. Далі. Ви вчора звернули, хто наблюдав за стрімом вчорашнім, повинні були звернути увагу, наскільки подохренівший підійшов до нас голова сільської ради Сегеда Іван Станкович. Це голова Костринської сільської ради. Там, де немає доріг, там, де люди виїдуть за дрова. Він вчора говорив, що це його територія. Після перепалки він утік. Так от, довожу до вашого відома, наскільки цей голова бідний. Він уже четвертий строк є голова. Голосують там за нього не люди з Кострина, а Костринська, Костринська розтука, от там. Голосують за макарони, гречку, за те, що він їздить. Далі ми почали копатися. Так оказується, в Ужгороді, у цього урода, якому не треба клуби, щоб діти ходили в Костринах, у нього, оказується, є велика сім'я, значить, вдумайтеся, будинок в селі Кострино він має на 166 метрів квадратних. Тепер пішли по земельних ділянках. В 2011 році він купив земельну ділянку 3158 метрів квадратних. В 2011 році він купив земельну ділянку 9983 квадратних метрів. В 2016 році купив, в 6 році він купив земельну ділянку на 7100 квадратних метрів. У 2006 році він купив земельну ділянку на 4200 квадратних метрів. Жінка у нього теж мільйонер. У 2009 році вона взяла ділянку на 1145 квадратних метрів. У 2009 році вона взяла земельну ділянку на 2000 квадратних метрів. Авто в нього є. Добре, москвич, не є питань. 1966 року. ВАЗ. Тройка. 86-го року. Форд Транзит. 98-го року. А син у нього, оказується, теж мільйонерчик.
квартирок, квартирчиків багато є по Ужгороді, домики, в яких вони живуть. Це ти, блядота! Откуда то все набрала? Відтак ми робимо висновки. Кожні вибори, які будуть йти, хлопці, нам треба збиратися. Якщо наші мусора ніхера не бачать, як іде підкуп виборців, нам треба вплоть до фізичного контакту забирати ті гроші, ту пшеницю, яку ми розвозить, і роздавати людям безкоштовно. І нехай люди далі вибирають, як мають вибирати, а не за бабки. Вони людей заганяють в угли, а потім за бабки наші продажні твари продаються, бо інакше це назвати не можна, хто такі вибори нам робить. Отак-то. Все дуже просто. Далі. Вертаємося назад до трубопровода. Ми вчора на свої очі бачили, як начальник поліції не знає, що робити. Як прокурор Великоберезнянського району не знає, що робити. Ми покопалися, в чому діло. Значить, у обласній прокуратурі, я не знаю, хто такий, ми будемо копатися, ми будемо шукати, але є такий прокурор якийсь, у нього, оказується, позивний Ослик. Що то за Ослик, я не знаю. І дав би Бог, щоб ця прокуратура, яка тепер буде обнюхувати мій стрім, розібралася, що то за ослище там є такий в прокуратурі, який це все кришує, і який дає злочинні вказівки, і який твердо не бачить, що робиться в Закарпатській області. Бо тебе, ослище, ми винесемо разом в цілу прокуратуру, якщо це буде продовжатися далі. А ми вчора конкретно показали, як йде розкрадання державного майна і на участках людей, які давним-давно приватизовані. Тобто це крадуть від людей, це крадуть державне майно, ми точно так можемо йти ту трубу розкопати і продавати, як і ви. І всі гроші залишаться тут, у нас. А за бензовозу Юра Долігу Солярка я вже навіть мовчу. Ми туди ще просто докопуємося. Відтак, дорогі друзі, ми вже не перший день показуємо, що все можна жити і по закону. А тепер ми докопалися, хто прямо розрушує нашу державу і конкретно Закарпаття. Так що робимо висновки. Прокуратура, знайдіть того осла, поки ми його не знайшли, бо ми йому вдінемо ті ослячі, бля, що він там на собі носить, і на тому дуже погано питання закриється. На тому, навірно, буду поки що закруглятися. Знаю, що зараз у Березному роблять подання поліція, в суд не будуть йти. Вони будуть нести подання в прокуратуру. І прокуратура має приділитися, що їй робити. Зробіть по закону. Я написав заяву. Вчора я пішов, показав відео, звідки крали, крадуть труби. Потім є відео по Сваляві. Об'єднуйте то в одно і ваше діло там вонячий чи якої, не знаю. Тому ослові кидайте на стіл і нехай він робить по закону. Якщо ні, ми ляжемо пластом сьогодні перед тим каміоном, вон із Закарпаття не вийде. Мені все одно. Як він заїжджав сюди, з якими трубами, мені досить цікаво, чому він, заїжджаючи сюди, із сторони Львовської області, мав стати уставному, він оказався в Дубричах, і з Дубрич їхав обратно, по документах Старосамбірського району. Все. Далі мені цікаво, чого той виблядок, блядь? Леонід Віктор Михайлович, який не є закарпатським, сам прийшов з Львівської області, робив тут провокації. Далі мені цікаво, чому це їхня охорона їздить з автоматами? Вони що, на охоті десь? Або що, я не розумів. Далі. Я вчора на свої очі бачив, і я вам говорив, що у них є бронебойні патрони. Так от я вам скажу чесно, я зараз піду з фоткою. Мене потім в поліції переубедили, що це охотничі такі патрони. Але я зараз піду з фоткою, бо я ж, скільки знаю, патрони бронебойні йдуть з чорним наконечником, краскою. А просто охотничі, вони просто металічні такі, вони цілі жовті. Я зараз піду з фоткою і ще це будемо доводити. Можливо, якась тепер маркировка пішла інакше в зв'язку з тим, що в Луганську забрали той... Луганськ. Луганського заводу вже немає. Можливо, щось помінялося. Но я вчора бачив патрони з чорним ободком в кінці. Все. Дорогі друзі,
Я зараз піду сфоткаю. Можливо, я помиляюся. На тому зациклитися не буду. Але автомат є автомат. Все. На тому питання закрито. Якщо це охорона, охороняйте ваші труби. Якщо ви знайшли щось десь, якусь утечку або врізку, немає питань. Визивайте правоохоронні органи, але ви, собаки, не маєте права ходити тут по Закарпаттю, страшити наших людей, начебто ви є хтось. Кроме того, уроди, блядь, ми до вас. Звідки ви там? В Житомир, Житомирській області. Ми в Житомир до вас не приїжджали. Ми там себе нагло не ведемо. Ми, якщо приїжджаємо в Житомир, ми себе ведемо культурно, тому що ви там хазяєва в першу чергу. А ви сюди, уроди, прийшли ставити наших людей по горах раком. Так от, за вчорашнього дня ми вам об'являємо отаку от війну, яку ви нам, таку ми і вам. Хочете мирно, буде мирно. Попробуйте дьорнутися, блядь. Все по закону. У нас НАТО є поліція. На тому питання закрито. Що ви думаєте, що лише у вас є зброя? Позирайте, не схуїйте, блядь. Бо ми вам ваші стволи в жопу засунемо, і там будемо крутити мушку в того великого. Будете бути повними підарасами, блядь. На тому питання закрито є раз і назавжди. Натомість правоохоронні органи, прошу провірити їхню повну охорону. Так як ми знаємо вже, що там лише одні бивші мусора, собаки прив'язані, які привикли робити вказівки. І другі люди – це люди сумнівним майбутнім, колишнім, у яких є навіть непогашені судимості. А ми знаємо, що на сьогоднішній день зброю громадянам України не дають. Так яким чином ці уроди можуть їздити з автоматами по лісах? Все. Разом сила, доєднуйтесь. Березний. Об'єднуємося через 2 тижні. Якщо в течение 2 тижнів, так нам вчора пообіцяли депутати, не почуться рухи по нашим дорогам і Лютянський, значить депутати разом стають з нами. Открию двері, бо мені жарко. Значить депутати стають з нами. Да, Юра, минулим. Минуле в них майбутнє. Минуле в них таке сумнівне. А мені взагалі похуй, коротше. Вибачаюся за мат. Наші депутати стають з нами. Плюс до того, вони казали, що напишуть подання на перекриття навіть залізної дороги. Якщо всі так хочуть, значить так і буде. Тепер ми за 2 тижні будемо їздити, будемо доєднуватися. Березняни, там ми будемо відкривати наш осередок. Приєднуйтеся, у нас там є вже пару хлопців. Лише разом ми сила. Разом до перемоги. До речі, по Закарпаттю цілому у нас лишилося, у нас є Виноградов, є осередок, Виноградово, Хуст, Іршава, Тячів, Ужгород, Перечин, Березний відкриваємо. Зараз будемо їхати в Міжгір'я, вроді би там хлопців знайшли. І не можу добратися, бо тепер хлопці поїхали на заробітки, але теж є. Це Рахов. Рахов. О. Так що дзвоніть, доєднуйтеся. Все буде нормально. Головне, щоб ми трималися в кучі разом до перемоги. Охорона, яка знущається над нашими людьми і думає, що вони тут царьки, трубова, то та. Полетите нахуй в трубу. Ліпше з нами дружіть. Все. До побачення.